Всім привіт! З вами Інна і ви дивитесь Brain News. Як завжди, ми відібрали для вас лише найцікавіші новини зі світу технологій. Тож сьогодні у випуску ви побачите шиї кліпмейкера, вбивцю полосмоків для клавіатури, як стартап AIFI перетворить сільпо на Amazon Go та київський хайперлуп під назвою Trump Train. До речі, а у вас є полосмок для клавіатури? Якщо думали прикупити, але ще не встигли, зачекайте, може й не знадобиться. Адже компанія Apple запатентувала ноутбук, у якому замість традиційної клавіатури використовуватиметься додатковий великий OLED-дисплей. Завдяки спеціальному поляризаційному покриттю панелей, двоекранний девайс матиме поліпшену видимість і придушення від дзеркалень. Додаткову сенсорну панель за потреби можна буде використовувати для тих же цілей, що й основну, або ж вивести на неї всі необхідні фізичні кнопки і символи. Тож єдине, що вам знадобиться для перфектної чистоти вашого металевого друга – це серветочка для полірування екрану. У Amazon Go можуть з'явитися конкуренти, адже американський стартап AIFI заявив, що працює над розробкою універсального рішення, яке допоможе з легкістю автоматизувати будь-який супермаркет. Ідея їхнього сервісу для магазинів майбутнього ідентична Амазону. Там не буде ні продавців, ні кас. Покупець просто братиме товар і йтиме. Списання коштів і виписка продуктів відбуватиметься автоматично за допомогою шиї програми з комп'ютерним зором. Для цього торговий зал буде оснащений величезною кількістю камер та датчиків. На відміну від Amazon Go, система AIFI легко масштабується і дозволить перетворити в робомагазин будь-який працюючий супермаркет, у той час як у Amazon є потреба у повному переоснащенні. Пілотна система пройде тестування в кінці 2018 року у одному великому магазині, а у разі успіху пошириться на багато інших торгових точок. Поки у Дніпрі будуватимуть Hyperloop, Київпастранс у Києві полегшить життя мешканцям Троєщини і Борщагівки інноваційною транспортною системою Trump Train. Trump Train – це швидкісний рейковий транспорт, що здатен пересуватися як залізнодорожними, так і трамвайними коліями. Нічого нового для Троєборщагівського Trump Train будувати не планується. Адже, за словами Київпастрансу, достатньо об'єднати в одну систему рейкові лінії швидкісних трамваїв та ЗД-колії, якими курсує міська електричка. Ну, єдине, що таки треба буде докупити, це дивовагони, які будуть здатні реалізувати це технічне диво та ще й гасати на швидкості 120 км за годину. Планується, що вже у 2020 році наземний маршрут Trump Train без пересадок і заторів з'єднає Троєщину з правим берегом, простягнеться адміністративно-діловим центром міста і завершиться на Борщагівці. Ну і так, до речі, вартість проекту оцінюється десь у 180 мільйонів євро. Але ж це все одно значно дешевше, ніж рити метро. Напевно, вже всі чули музичні хіти, написані штучним інтелектом. Тоді саме час познайомитися із його великоштучною інтелектуальною відеотворчістю. Рок-гурт Hardcore Anal Hydrogen довіривши їй створення відеокліпу на свою пісню «Жан-П'єр». За творчу частину роботи відповідали такі шиї алгоритми, як Deep Dream та Neural Style Transfer. Монтувала все докупи та створювала переходи між кадрами програма Optical Flow. Вийшло досить цікаво, а вже ж... Але, схоже, Шиї погано розібрав текст цієї пісні і, напевно, звідси така сумбурність. На сьогодні це були усі новини, дійсно варті вашої уваги. Якщо вам сподобався випуск, не забудьте поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, залишайте свої коментарі і вже зовсім скоро побачимось.